Доброї години, друзі! З вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на 16 лютого. Останній день робочого тижня для дніпрян буде похмурим і дощовим. Покрапає здебільшого у першій половині п'ятниці. Повітря прогріється від 2 градусів морозу до 2 тепла. Східний вітер зміниться південно-східним і дмухатиме з потужністю 6 метрів на секунду. Також протягом доби місто полонитиме туман, тому будьте обачними на дорогах. Тиск атмосфери тим часом залишиться у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У п'ятницю небо над всією Дніпропетровщиною захмарене. Вітер матиме пориви силою 5-6 метрів на секунду, а туман і опади не оминуть жодного міста. Хоча в Марганці та Нікополі дощі завершаться на світанку. Як і минулі кілька днів, тут очікуються доволі високі показники атмосферного тиску, але не тепліша погода. Стовпчики термометрів коливатимуться між 1 і 4 градусами вище нуля. Тим часом в Кривому Розі та Жовтих Водах щонайбільше 3 із плюсом. Дощі мороситимуть у цій частині області протягом всього дня. Однак тиск атмосфери буде комфортним. Чого не скажеш про північні регіони області. Тиск тут зависокий, а температура ще нижча. 2 та 1 морозу вночі, 2 градуси тепла у день. Дощі спіткають лише Кам'янське та Новомосковськ. А от Павлоград у першій половині дня матиме сніг. На цьому наш прогноз добігає кінця. Як би не сніжило за вікном, бажаю вам тепла на душі та безумовно сонячного настрою. Бережіть себе і до зустрічі, як завжди, на 9 каналі.